Ну і ще одна надзвичайна подія сталася у другій половині вівторка у Дніпрі, в районі Березинки. Правоохоронці переслідували підозрюваних, які тікали на авто. Поліціянти зробили попереджувальні постріли у повітря. Підозрювані на великій швидкості зачепили інші авто і сталося ДТП. Чоловік, водій ДЕУ, загинув до приїзду швидкої. Одному зі злочинців вдалося утекти від патрульних. Іншого затримали. Докладніше правоохоронці розкажуть пізніше, поки від офіційних коментарів відмовляються. Це коли у нас почалася стрільба, люди упали на пол, коли почало задержання. А потім вже, коротше, коли вже кількох задержали, тут вже ця машина влетіла, кільком ударила мене і ударила вот, аудіо. Ланос їхав там, Ланос Тайтон, Міцубісі врізалась в мойку і відкатилась назад. І він один труп лежить в машині. Ну, сильне, не сильне столкновення. І за ту інформацію, якою ми зараз розполагаємо, затриманих троє. Четвертий ще у розшуку.